Завтра о 14:30 ми проведемо підсумовуючий комітет і готовий цей законопроект вносити в зал до другого читання. Я прошу керівництво Верховної Ради внести його в середу, щоб у четвер ми закінчили цей надважливий законопроект. Звертаю увагу, що це і є ота реформа, написана разом з НАТО, яка значно нас приблизить до стандартів НАТО і до самого військово-політичного блоку.